Привіт усім, це програма «Поза графіком» і сьогодні ми цей день проведемо вдома. І поки правила карантину до цього зобов'язують, прикарпатські артисти відсутність публіки компенсують онлайн-концертами, записами нових пісень. Василь Мельникович, Баба Доцька, гурт «Біг Лазер», що місцеві виконавці заспівали про коронавірус, ми розкажемо у сьогоднішній програмі. Йой, біда, що то має бути? Легше пернути в маршрутці, аніж кашлянути. Ти мені ще щось хотіла казати за їду, ні, це казати не буду. А ти сказала ні, бо в тебе оці дні. А, ні, що можу сказати, чекай. Ти не готуєш те ж зима? Звичайно, що багато часу проводиться, на жаль, на кухні, і це видно. Все. У мене є восьмерка, бо я не депутат. На мангал поставив Йоніку, використав старі відра від фарби, після ремонту залишилися. Мені повезло, маю я село, а в місті що? Я вірус підчепив. Не панікуйте і будьте веселими. Ну. В мережі другий місяць поспіль ми спостерігаємо за італійцями, які співають на балконах. Франківці пробували щось робити, виконали якось гімн України, здається, на цьому зупинилися. Та не зупиняються місцеві артисти. Пишуть про те, що болить, про те, що веселить, співають, а от кліпи знімають у свій рідний спосіб, адже більше двох не збиратися. Алло? Юр, я вже їду. Не квапсі, ми кліп не здоймаємо. Ти що, здуріла? Я два квадріка замовив, три дим-машини їдуть з Франківська, світло з Києва. Юра, я не жартую. Як сказали, не збиратися гуртом, бо сі слабість не розходила. Значить, так треба робити. Однією з перших заспівала про карантин колоритна виконавиця з Коломиї і творче псевдо, якої Баба Доцька, створивши кавер на пісню «Соловей» гурту «Говей», який цьогоріч мав брати участь у Євробаченні. Та поки не судилося. Пригадуєте, не поїхала торік і Мару, в яку Баба Доцька теж переспівала. Совпаде не є, її ж говіркою запитаємо. Не думаю. Хоча насправді я не знаю, як так сталося, що два роки підряд я роблю пародії на ті пісні, які б мали представляти Україну на Євробаченні, і два роки підряд наша країна участі в Євробаченні не бере. Хоча, як пишуть мені в коментарях люди, які підписані на мою сторінку, кажуть, що це буде тривати доки, поки я не стану лідером цього процесу і не візьму ситуацію у свої руки. Ну, але це жарти насправді. У пісні Баба Доцька закликає мешканців краю дотримуватись правил карантину. Залишатися вдома, чого сама собі дозволити не може, адже працює журналісткою. Я дуже переживала, як цю пісню сприймуть про карантин, але вчитувалася в кожне слово і розуміла, що там немає абсолютно нічого поганого. І з таким дуже тремтячою рукою натискала пуск, плей, ентер, коли це запускалося в інтернет. Але, слава Богу, більшість людей все зрозуміло. Сьогодні відео обговорюють в різних радіо і телепрограмах, а кількість переглядів у Ютубі вже понад 200 тисяч. Це приємно. Чуєш, а як Ютуб, Фейсбук, перегляди, лайки? Срав песу ті лайки, знаєш, треба берегти здоров'ї. Подзвони дівкам з балету, бо так же сиділи у хаті, нікудись не рипали. Я з самого початку знала, що робитиму пародію на пісню, яка виграє на національному відборі і буде представляти Україну на Євробаченні. Але, звичайно, я не знала, хто це буде переможець і яка буде пісня. Коли виявилося, що це «Go Away» і пісня «Соловей», ну і зразу сіла писати текст. Перше, що прийшло на голову, це тема газу. І одразу цей текст написався, мені допомогла подруга Наталя Сандецька у цьому. Пройшло кілька днів, я розуміла, що треба робити вже і зараз, але так сталося, що я захворіла, я дуже сильно захрипла і процес довелося відкласти, тому що ніяк у цьому випадку не можна було записувати пісню. І найактуальнішою тема стала уже не газу, а, на жаль, хвороби коронавірусу. І я зрозуміла, що треба щось робити. І одразу написався новий текст. Я дуже довго вагалася, який саме текст представити на широкий загал, чи про газ, чи про хворобу. Навіть робила опитування в соціальних мережах. Там, до речі, думки зійшлися на тому, що це має бути тема газу. Але в завершальному результаті все-таки зійшлися на тому, що будемо робити про
про карантин. Якщо б це була тема газу, то приспів звучав би: йой, біда, як же мені бути, як до квітні так прожити, би сі пса не збути. Як карантиную я? Ну, я не можу сказати, що я там надто довго сижу вдома. Я працюю на телебаченні, я працюю на радіо. І ми працюємо в дещо зміненому режимі, але так сталося, що мені під час карантину доводиться працювати набагато більше, аніж працювала я у звичному режимі. Це щоденні ефіри на радіо, це щоденні сюжети на телебаченні. Але все, коли випадає день вдома, то я, як і всі люди, які карантинують, звичайно, що мию вікна, складаю в шафах, вимиваю підлоги, замітаю бори і підбілюю дерева. Йой, пішла я на базар, де сидів увесь товар. Ні паперу, ні крупи, ніц не знайдеш без лупи. Всіх накрило від страху, храм тримають на стріху. А хто вчепне хоч би раз, то вбирають проти газ. Люди добрі, щось і стало, де добро ваше пропало. Якщо б чихнув, годні вбити, як всю нечість мож спинити. Йой, біда, що то має бути? Легше пернути в маршрутці, аніж кашлянути. Йой, біда, з милом мийте руки. Їжте сало з часником, бавте свої внуки. Мені повезло, моє село. Па-па-па-паніка, ростуть доля ріки. Ми на Титаніку, та не підем на дно. Це слова з нашої пісні, яку ми випустили на карантині. Молодий гурт «Біг Лазер» не удавався до порад, чим цікавим зайняти себе під час карантину, а вирішив, сподіваємось, по-білому позаздрити тим, хто мешкає не в густозаселеній багатоповерхівці, а саме в селі. Па-па-па-паніка, ростуть доля ріки, ми на Титаніку, та не підем на дно. Не панікуйте і будьте веселими. Я залишаюсь вдома і закликаю: бережіть себе та оточуючих. Муа! Твентін карантіно, це всесвітнє зло. Бла-бла-каром їду до мами у село. Мені повезло, маю я село, а в місті що? Паніка, паніка. А в селі що, робота не стоїть на місці, зайнятися завжди є чим, тим більше, що зараз весна і розпочинаються городні роботи. Всі Ілона маски розкупив народ. Пафіг вірус кризи, ножем генофонд. Время і стекло, ніби все одно, але в голові. Паніка, паніка, па-па-па-паніка, ростуть доля ріки, ми на Титаніку, та не підем на дно. Па-па-па-паніка, ростуть доля ріки, ми на Титаніку, та не підем на дно. Ви знаєте, карантин – це такий час, коли можна відкрити в собі якісь нові можливості. Кулінарія – зробити щось шедевральне. Або ж у творчості – вокал, гра на якихось інструментах, малювання. Ви можете приділити час для перегляду фільмів, які ви давно хотіли подивитися. А зрештою, ви можете побути найголовніше із своїми близькими та рідними. Поговоріть з ними, дізнайтеся щось цікаве. Я впевнений, що ви будете приємно здивовані. Цінуйте цей момент. Учасник гурту Сергій Лазановський опублікував також сучасну інтерпретацію народної пісні «Ой, у вишневому саду» і зібрав чимало в мережі компліментів. Гуляти ми просилися, коронавірус не пускав. Та це ще не все. Тема не залишила байдужим популярного співака Василя Мельниковича. Напередодні презентації свого кліпу гуцул-хуліган провокативно заявив: він ухопив вірус. Без тебе в інтернеті я цілу ніч блудив.
і певно на тих сайтах я вірус підчепив. З'ясувалося, йдеться всього лише про вірус у смартфоні, котрий ускладнив можливість чути і бачити свою кохану під час карантину. І Богу дякувати, що студія знаходиться неподалік від мого будинку, де я мешкаю. Інакше я би під час карантину зійшов, певно, з розуму, бо я людина активна і постійно мушу бути в русі, роз'їзди, концерти, виступи, студія. Богу дякувати, що є та студія, я сюди прибігаю щось створити. Відео Василь знімав самотужки, телефоном, локацію творив у буквальному сенсі з підручних матеріалів. Стоїть штатив, телефон на штативі, а так само в гаражі поставив в режим записи телефон, 10 разів походив з гітарою, з мікрофоном, що там, на мангал поставив йоніку, використав старі відра від фарби, після ремонту залишилися. Отак і знімався той кліп. Назвав його оптимістичним, в чому й полягає головна ідея. Дуже багато людей зараз приковані увагою до гаджетів і гортають стрічку новин, а новини далеко не втішні. То продовжили карантин, то набирає своєї кульмінації той вірус. І я хотів, щоб у тій стрічці новин люди щось добре, щось позитивне подивилися, ще й повчальне. Тому я придумав таку історію, що двоє закоханих зараз один від другого далеко, карантин не дозволяє їм бути разом, дівчина вдома десь собі в тому самому гаджеті сидить. І хлопака в гаражі сидячи гортав сайти, натрапив не на ті сайти і підчепив його гаджет вірус. Телефон заглючив, подзвонити один другому не можуть, спілкування обірване, але все буде добре, після того як все закінчиться, новий гаджет купимо. Отож, суть байки тут така. Не лазьте куди попало, не виходьте з хати, залишайтеся вдома, по сайтах непотрібних не ходіть і нічого не підхопите. Я вам бажаю оптимізму, здоров'я, люди добрі. Які відгуки? Відгуки, Богу дякувати, схвальні, що ніхто не фукав, не фекав, навпаки кажуть, дякуємо, що піднімаєш настрій. Суть твоєї історії ми зрозуміли, нікуди не виходимо, ніякі віруси не підчіпаємо, читаємо правильні і дивимося правильні сайти. І побажання глядачам Галичини. Залишайтеся, люди добрі, при можливості вдома. Дезінфікуйте руки, ноги, носіть маску і не наражайте себе ні на конфлікт, ні на ризик. З повагою ваш, Василь Мельникович. 36 вам і 6. Па-па. 1, 2, 3, 4. Восьмерка, бо я не депутат. Я тихий, мирний хлопець і люблю я дівчат. Дівчата люблять гроші і файні машини. Не важно, яка марка, головне би файно виглядала. Тобі я дам маяк, аби ти знала як. До тебе я приїду, підемо на бесіду. А ти сказала ні, бо в тебе оці дні дуже стрьомні дні. Карантин, тин-тин-тин.
все окей. Все буде окей, віримо, а поки залишаємось вдома. Ай-яй-яй-яй, мила качумай, ай-яй-яй-яй, серце відкривай, о-о-о-о, бо я вже прийшов, о-о-о-о, той вірус задовбов. Де-де-де-де, де-де-де-де, у мене є восьмерка, бо я не депутат.